Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиневода» на зв'язку. Радий вітати вас на нашому YouTube-каналі. Дякую, що перейшли. Обов'язково залишайтеся разом з нами, адже у нас сьогодні черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Неділя, ну і якраз от час поговорити разом з вами і обговорити разом з вами те питання, якому ми щонеділі приділяємо увагу. Друзі, питання – це присвячене цінам і попиту на маленьких поросяток. Я, як і завжди, все в найменших подробицях розповідаю вам, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, і описую ситуацію. Ви ж, друзі, будь ласка, всі, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, будь ласка, перейдіть в коментарях і напишіть ціни на маленьких поросяток. Взагалі, є попит безпосередньо у ваших регіонах на маленьких поросяток чи ні? Як мені, так і нашим глядачам буде дуже і дуже цікаво подивитися і почитати, якби, і розуміти для себе всю ситуацію. Отже, товариство, на календарі у нас 26 травня 2024 рік. Ну і яка ж у нас ситуація із цінами на маленьких поросят і безпосередньо із попитом на цих самих маленьких поросяток. Друзі, спеціально сьогодні декільком колегам телефонував, які виїжджали на базар і намагалися продати поросяток. Що хочеться сказати? Ситуація стосовно попиту на поросяток дуже і дуже слабенька, покупця майже немає, але тим не менш, якби це не парадоксально звучало, але ціни на поросят, я би так сказав, тримаються на доволі стабільному і постійному рівні. Точніше, те, що просять якраз от за оцих от поросят люди, які їх продають. Значить, ціна, як і раніше, вже впродовж майже місяців із трьох, поросята, вага яких до 10 до 11 кг, від 2 до 2,5 до 2700 гривень за голову, кабанчики відповідно трішечки дорожче, свинки відповідно трішечки дешевше. Що стосується поросят та вага, ну, що стосується ціни і ваги поросят, які важать 12, 13, 14 кілограмів, то тут ціна від 2500 до 3000 гривень. Просять. Як ви бачите, як ви чуєте, ситуація вона є такою, що в принципі покупця безпосередньо на самому базарі дуже і дуже мало, але ціни поки що тримаються. Що буде далі, поживемо, побачимо. Базар – це, звичайно, добре, але базар глобально він не показує всю ситуацію якраз от на ринку куплі-продажі поросят. Багато спілкуюся із хлопцями із Чернігівської області, ну, то вони говорять, що поросяток беруть досить таки активно, ну і в їхньому регіоні ціна на поросят на рівні 3-3,5 тисячі гривень. Якщо, знову ж таки, ми не відштовхуємося від базару, буквально от недільку тому розмістив об'яву про продаж поросяток, і в принципі весь виводок розійшовся, залишилася одна свинка, ну і відповідно також можна якби зробити висновок, що ринок не зовсім таки і мертвий. Люди, можливо, не цікавляться так, як цікавилися, і не беруть так, як брали у січні, у лютому, але тим не менше, той, хто хоче, той бере в незалежності від ситуації глобальної, локальної. Тому, друзі, з нетерпінням буду чекати ваших повідомлень стосовно того, якою є ситуація у ваших регіонах, що ви думаєте, як ви гадаєте, що буде надалі. Знову ж таки, це філософія, ніхто насправді не знає, що буде далі, але тим не менше ваша думка цікава, так як дивляться мене дуже освічені і акули свинарства, я би так сказав, тому буду з нетерпінням чекати вашу думку, ваше бачення. Ну а ми працюємо і обслуговуємо господарство. Зараз потрібно буде всіх погодувати, всіх обслужити, ну і далі рухатися по робочих процесах. Так що, друзі, всіх радий був бачити, всім миру, добра, гарних приростів і гарних продажів. До нових зустрічей, успіхів!